повне. Зростають духовні і творчі можливості, винахідливість і твереза оцінка подій дозволить впоратися з несподіваними новинами, пригодами або нестандартними ситуаціями. Дуже сприятливий час для сімейних відносин, для вступу в шлюб, позитивних змін в особистому житті. Тельці. Сприятливий день пов'язаний із засвоєнням космічної енергії, набуттям любові, прощенням. Девіз дня – любов, спокій і злагода. Постарайтеся більше часу провести з коханою людиною. Це благотворно позначиться на вас обох. Близнюки. Сприятливий день для близнюків творчих професій. Девіз дня – великодушність, спілкування і душевна рівновага. Комерсанти сьогодні можуть зіткнутися з проблемами, не виключені фінансові втрати або поява на шляху невеликих труднощів. Раки. Вас, як і раніше, будуть переслідувати різні проблеми з оточуючими. Всі проблеми вирішаться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Вірогідні невеликі проблеми зі здоров'ям. Леви. Сприятливе розташування зірок дозволить вам блиснути своїми талантами, розкрити свій творчий потенціал, проте слід побоюватися обману чи наклепу таємних недоброзичливців. Не виключено, що через надмірну довірливість або деяку наївність в життєвих питаннях ви станете мішенню для нападок або злих жартів. Діви. Сприятливий день для дів творчих професій. Девіз дня – душевна рівновага та спокій. Зірки розташовані так, що жінки зможуть блиснути своїми талантами, розкрити свій творчий потенціал. Чоловікам-дівам слід очікувати появи на шляху невеликих труднощів або недоброзичливого ставлення з боку оточуючих. Терези. День покаяння, духовного осяяння, цілительства. Відкладіть намічені зустрічі і контакти на наступний тиждень. Сприятливі подорожі, фізичні навантаження, творча робота. Зверніть увагу на здоров'я. Хороший день для лікування методами народної медицини. Скорпіони. Вам необхідно усамітнення і тимчасове відсторонення від навколишнього світу. Присвятіть день спілкуванню з дітьми. Ви відчуєте себе комфортно, взаємна прихильність і любов зігріє і заспокоїть душу. Стрільці. Несприятливий день для стрільців-комерсантів. Сьогодні вони можуть зіткнутися з проблемами, не виключені фінансові втрати або поява на шляху серйозних труднощів. Козероги. Сьогодні слід очікувати появи на шляху труднощів або недоброзичливого ставлення з боку колег. Нові любовні зв'язки нічого, крім проблем і розчарувань, не принесуть. Водолії. Важкий небезпечний день. Невдачі можуть переслідувати з самого ранку. Ймовірно, чоловікам-водоліям зроблять привабливу пропозицію, але не поспішайте давати згоду. Результат може бути досить сумнівний. Жінкам-водоліям буде важко перемогти в собі страхи та сумніви. Риби. День небезпечний станом напруги і перевтоми. Ділова поїздка не принесе задоволення і користі. Не виключена поява на вашому шляху безлічі дрібних неприємностей, які можуть довести вас до відчаю. Рекомендується не концентрувати свою увагу на цьому, а швидше лягти спати. Це був астрологічний прогноз на 24 серпня.